Всім привіт! Мене звати Аніта, і ти дивишся канал ZNEO.UA. Нещодавно завершився третій сезон українського телесеріалу «Школа». Актуальна тематика та несподівані сюжетні повороти завоювали велику кількість глядачів. Та є щось таке особливе в цьому серіалі, що сколихнуло серця всіх вчителів української мови, а саме помилки в мовленні героїв. Але ми знайдемо позитив і в цьому, адже всім відомо, що вчитись на чужих помилках більш приємно та менш боляче, ніж на своїх. Тож сьогодні ми поговоримо про важливі правила, які виносяться на ЗНО. Саме завдяки помилкам Ніки, Лоли, Алекса, Катерини Анатоліївни та інших героїв серіалу. Почнемо з наголосу. Думаєш, лише тобі складно запам'ятовувати правильне наголошування слів? Виявляється, актори теж цим не завжди ладнають. У мене нема часу розмовляти зараз з вами. Я готуюся до педради. Зачекайте, будь ласка, свою доньку на вулиці. Вона на перерві до вас вийде. Зрозуміло? Ну, в будь-якому випадку можна все вирішити. То з якими наголосами було не все гаразд? Дарина Петрівна сказала «часу» та «доньку», а Ніка – «випадку». Правильно було б наголосити так – «часу», «доньку», «випадку». До речі, запам'ятай, що ці слова хоч і схожі, але наголошуються по-різному – «донька», «дочка». Лови ще одне завдання на наголос. Разом назавжди? Разом назавжди. Хто сказав правильно? Катерина Анатоліївна чи Даня? Пиши в коментарях, перевіримо, як ти знаєш наголоси. Тепер проаналізуємо поширені лексичні помилки. Єву, ви брали участь у кастингу моделі? Так, приймали участь у кастингу. Вітаю. Єву запитали, чи брала вона участь в кастингу. На що дівчина відповіла, що так, вона приймала участь. Як же правильно? Запам'ятай, участь беруть, а не приймають. Дивимось наступний уривок. Вероніко, а підійди до дошки і розкажи про це, і напиши, як правильно називається. Вірно. А до школи ви прийшли заради доньки, я вас вірно розумію? Так, тут недоречно вжито слово «вірно». Сучасні мовознавці радять вживати «вірний» лише в значенні «відданий». Наприклад, «вірний пес» або «вірний друг». А от виконувати щось чи розуміти когось ми можемо правильно. Приходь на курси ZNEO.UA. Тут ти знайдеш вірних друзів та навчишся обирати правильні відповіді в тестах. У нас найкрутіші викладачі, сучасні методики й дружня атмосфера. На наших онлайн-курсах можна навчатись з будь-якого куточку України. Деталі в описі до відео. А тепер поговоримо про слово, правильне вживання якого мають знати всі, у кого на носі іспити. Заінтригували? Дивимось. Не здам. Та здаш. Не здам, здаш. Що ж тут не так? Насправді все. Але розберемо покроково. По-перше, від дієслова «здати» правильна форма другої особи однини. Тобто ти здаси, а не здаш. Запам'ятай, як своєрідну мантру – «даси», «їси», «відповіси». По-друге, коли ми говоримо про екзамен, то кажемо не здавати іспит, а складати іспит. Сподіваємось, що це відео допоможе вам успішно скласти іспит. Перейдемо від лексики до граматики. Одна з граматичних тем, знання якої люблять перевіряти на ЗНО – ступені порівняння прикметників. Перевіримо, як з цією темою у наших героїв. Тримайте сьогодні за мене кулачки, бо я за крок до своєї мрії. Ввечері розкажу вам все більш детальніше, а на зараз усім па-па! Ви ж повернетесь на роботу у вересні? Все, та школа для мене дуже важлива, але моя дитина для мене більш важливіша. Більш детальніше, більш важливіше. Тут чогось забагато, відчуваєте? Пригадаємо, що утворювати вищий ступінь порівняння можна двома способами. Перший – додати суфікс «іш» або «ш» до початкової форми прикметника. Тобто детальний – детальніший, важливий – важливіший. Другий – за допомогою частини «більш» або «менш», яку ми додаємо теж до початкової форми. Більш детальний – більш важливий. Але ж ніяк не більш детальніше, більш важливіше. Нам достатньо одного «ш», коли два – це вже помилка. Інша важлива граматична тема на ЗНО – утворення наказового способу дієслів. Ігоре Сергійовичу, давайте продовжимо нашу розмову. Ні, ну я ж вам сказав, що немає ніякого я сенсу. Я вас прошу, давайте переглянемо це рішення.
А давайте без давайте. В українській мові форми наказового способу не утворюються за допомогою слова «давайте». Це поширена помилка. Для першої особи множини «ми» правильно утворювати наказову форму з закінченнями «імо» або «мо». Перегляньмо, продовжмо. І на завершення – бонус. Виявляється, герої роблять помилки не лише українською в мовленні, а й англійською на письмі. І помиляються не школярі, а вчитель, який кілька років жив у Штатах. Не вірите? Послухайте, що каже Алекс, а потім гляньте, що він написав на дошці. Ми дружно напишемо твір на тему «Why do I lie?» Чого я лежу? Усе ж таки правильно було написати «Why do I lie?». Бачимо, що помилятись властиво всім, але від помилок теж буває користь. Тож учимось на помилках. Ставимо допоміжне дієслово після питального слова. Правильно наголошуємо, вживаємо та утворюємо слова. І не лише заради високого балу ЗНО, а й для красивого мовлення в житті. З вами була Аніта. Якщо сподобалось відео, став лайк і підписуйся на канал. До зустрічі!